У Хості капітально відремонтували вулицю Івана Франка. Ремонт у кілька етапів завершити планують у цьому році. Загальна вартість – 36 мільйонів 200 тисяч гривень. Торік витратили 26 мільйонів, 3% з яких – кошти міста, решта – державні. Вулиця Франка зиму пережила. Це у нас виконувала будівельна організація з Тернополя вперше. І я хочу сказати, що на цій вулиці у нас практично повністю зберігся асфальт. Міський голова каже, договорами із підрядниками передбачено усунення недоліків за їх кошт. Підготовлені договори з гарантійними трьохрічними чи п'ятирічними сроками. І ті керівники підприємств, які це робили, вони готові це все за свій власний кошт, без жодної державної бюджетної копійки виправити ситуацію. Однією з таких вулиць, де торік був капітальний ремонт, а погану якість помітно вже, вулиця Івана Данчі, колишня Зелена. Тут вже злущився верхній шар асфальту. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Данчі Зелена – 1 100 000, але тут ми будемо повністю переробляти цю вулицю за рахунок, так би мовити, підприємства, яке це робило. Асфальтували і Пролетарську. Довжина ж відремонтованого покриття не більше 400 метрів. Вартість – близько 630 тисяч. Тут так само тротуари не ремонтували. Щоправда, якість робіт краща. Відновлювали асфальт і на вулиці Пирогова від 19-го номеру до 68-го. Коштує ремонт дещо більше, ніж 850 тисяч гривень. Початок вулиці від номера 1 до номера 19 дорожники вмощували вже бруківкою. Роботи тут досі не завершені. Ще не закінчилися ще. На відрізок довжиною 600 метрів витратили близько 795 тисяч, використали кошти із міського бюджету і за рахунок коштів обласної субвенції. Вулиця Петра Могили відремонтована на совість. Ширина її стандартна, протяжність метрів 500. Якісно зроблено, нормально зроблено. Ми всі доволі, все нормально у нас. Тим, хто живе на вулиці Дружба, пощастило менше. Тут виклали бруківку, відновили покриття на 400 метрах. Проте тут ні якості, ні навіть люків. Це є люк перший. Далі вздовж, перед самим майже новим роком, робили перемуровку, опять перерозбирали по-новому ремонтували. Зараз буквально після зими опять вибоїна, яма і так далі. Тротуари взагалі не бралися за тротуари робити. До сих пор це навіть 40% десь, мабуть, вулиці зробили бруківку. Далі в них не вистачило вже сили, то засипали щебнем. Радості дуже мало. До кінця Дружби, що залишилося дещо більше кілометра, там за роботу і не бралися. То временна робота. То все не так робить. Робиться, коли файна погода, луки чисті, файна туся, файна куди себе держить. А скільки, що грязно, все зачинів, то лише на время. Відновили асфальтне покриття і на вулиці Вчительська. Вулиця досить вузька, ширина її близько 3,5 метрів, а протяжність – метрів 400. Вартість – більше півмільйона гривень. Крім того, минулого року встеляли асфальт і у Кіришах на вулицю Чиндия. Завширшки вона приблизно 4,5 метри, завдовжки – близько кілометра. На все витратили більше мільйона. Тут якість виправдовує ціну. Реконструкцію дорожнього покриття бруківкою провели і на вулиці Косична. Щоправда, роботи завершити торік не встигли. Виконали їх на суму більше 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день для неї розраховано 9 715 тисяч 413. Ми її робимо 2 роки. До слова, міська влада у Хусті перевагу віддає більше бруківці. Хоч задоволення не з дешевих, однак це того вартує, кажуть у мерії. Крім того, якість дорожнього ремонту залежить і від інших багатьох чинників. Серйозна проблема, що часто густо наші будівельники у фракцію наш піщаний матеріал додають, а він небажаний. Це треба Житомирський завозити, є проблема вагонів, є проблеми інші у дорожників. Тобто тут цілий комплекс складових питань. До слова, і середини березня в Хусті обіцяють проводити ямковий ремонт. Пізніше – на окремих вулицях і капітальний.